Все сталося близько 8 ранку поблизу Лубен. Раптово легковик, який їхав у напрямку Харкова, вилітає на зустріч вантажівці і таранить її. Від такого удару Ауді зім'яло, наче бляшанку. Водій іномарки гине відразу. Сергій, який був за кермом вантажівки, момент зіткнення пам'ятає розмито. Чоловік фізично не постраждав, але пережив сильний стрес. Був сильний удар. Я тільки зараз почав розуміти, що я встиг затормозити, почав тормозити. Є ззаді тормозний путь моєго автомобіля, і він теж дати почав. Тільки от уникнути аварії це вже не допомогло. На передньому сидінні в Ауді була ще й пасажирка. Якийсь час після зіткнення вона ще дихала. Медики та рятувальники кинулися їй на допомогу, проте жінка була вже в агонії і згодом померла. Представники ДСНС прибули до місця пригоди разом з швидкою допомогою. Працівники швидкої допомоги сконтактували смерть водія і пасажира. Ми приїхали, сам процес рятування вже є неможливий, запізно. Шофер фури припускає, що людей в Ауді засліпило сонце. Попередньо порушником правил дорожнього руху поліцейські теж вважають водія легковика. Що стало причиною такого маневру, з'ясовують. Це мешканці міста Києва. Скоріш за все, їхали у справах, оскільки обоє працюють на одній із фірм. Водій має повні 43 роки легкового автомобіля, водій вантажівки, мешканець Дніпропетровщини, теж має солідний стаж керування. Якщо слідство не назве винним водія вантажівки, то кримінальне провадження швидше за все закриють. Адже ймовірний винуватець за свою помилку вже поплатився найдорожчим – власним життям.